Інформаційний випуск «Подільська панорама». До вашої уваги в студії працюють Віталій Постемський та Ольга Рибак. Ми вітаємо вас і на початку короткий анонс. Обіцяного атовці таки 3 роки чекають, або як у Летечеві землю ділять. Про мораторій на стратегічний товар або за яких умов запрацює в Україні земельний ринок – оцінки подільських експертів. Пішохідний туризм – спорт помножений на здоров'я. Стартував обласний чемпіонат з пішохідного туризму. Депутати продовжили термін дії мораторію на продаж землі. За відповідне рішення проголосували 277 народних обранців, серед них і всі нардепи з Хмельниччини. Про це свідчать результати голосування, які оприлюднені на сайті Верховної Ради України. Відповідно до законопроекту, заборона на купівлю-продаж землі буде продовжена до 1 січня 2018 року. Саме до цього часу народні депутати планують ввести в дію закон про обіг сільськогосподарських угідь і таки завершити земельну реформу. Експерти аграрного сектору рішення Верховної Ради підтримують та запевняють, відкриття ринку землі неможливе без чітко розробленого комплексу законодавчих актів. Разом із тим вважають, що мораторій позбавляє громадян права вільно розпоряджатися власними ділянками. Його ж не можна до безконечності продовжувати. Його просто треба форсувати підготовку. Чим далі, тим проблема ж забивається в більший кут. Одних заганяємо в те, що вони не можуть своє право скористуватись, продати, які хочуть, які може та земля далі нема кому передавати по спадкоємству. Ну, коротше, в них є проблеми і вони хочуть її продати. Ми їх лишаємо цього права, законного при цьому права. В той же час ми не можемо відпустити цей продаж, тому що в державі маса скоплено грошей, які зароблені за ці роки незаконним шляхом. Яким чим би їм зараз землю не вкласти? Вона зараз не буде ще мати такої високої ціни, а з часом вона буде мати. Щоб була оцінка землі правильна, то повинні бути підготовлені законопроекти з питань земельного кадастру, з оцінки землі, створення якогось певного ринку землі на перших порах, повинні якісь агенції працювати з цього продажу, повинна би якийсь контроль бути. Проте закон про продовження терміну дії мораторію може ветувати президент. Петро Порошенко вже зазначав, що відсутність відкритого ринку землі блокує потік інвестицій в аграрний сектор. До того ж, прийняття закону про обіг земель є однією із рекомендацій Міжнародного валютного фонду. Напередодні голова комісії МВФ Україні Роман Рудин зазначив, що заборона на продаж землі унеможливлює розвиток аграрного сектору. Політологи ж запевняють, мораторій ніяк не вплине на перерахування чергового траншу, адже аграрна сфера далеко не першочергова проблема, яку вимагають вирішити. Якщо ж земельний ринок відкрити зараз, це потягне за собою справжній соціальний вибух, впевнені експерти. Тому радять озброїтися досвідом інших країн і добряче подумати над законодавчими моментами. Існує практика, що не існує абсолютно вільного ринку землі. Скрізь держава є активним гравцем. От, наприклад, в всіх колишніх радянських країнах саме держава встановила законодавчо, які мають бути розміри земельних ділянок, які можна продавати. В Румунії це 100 гектарів, в Угорщині 300, в Польщі 500. Були визначені умови, на яких можна продати. І одна з головних умов – це покупець має довести, навіщо йому ця земля потрібна, тобто саме для ведення сільськогосподарської роботи, і крім того, що він має сільськогосподарську освіту. Нагадаю, мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення в Україні діє вже 15 років. І ми продовжуємо тему про земельні конфлікти. Цього разу скандал розгорівся в Летичеві. Учасники антитерористичної операції ще в грудні минулого року оформили відповідні папери на належні їм земельні наділи. Через відсутність генерального плану забудови райцентру бійців попросили зачекати і пообіцяли, що земельні ділянки під житлове будівництво будуть надані через 1,5-2 роки. А нещодавно вони дізналися, ту саму обіцяну землю вже комусь роздають. Розмова на підвищених тонах хатовців із місцевою владою відбулося під час чергової селищної ради. Побувала там і наша знімальна група.
У залі ніде яблуку впасти. Засідання чергової сесії Летичівської селищної ради починається у нервозній обстановці. Кілька десятків учасників антитерористичної операції прийшли, аби вимагати від влади належну їм землю. Кажуть, майже рік тому їх попросили зачекати. Мовляв, поки відведена земля буде правильно оформлена, а це 1,5-2 роки. І тут ми дізнаємося кілька днів назад про те, що це поле, зарезервоване для учасників АТО під будівництво, вже почали дерибанити. По 2 гектари Ігор Іванович погодив, за неперевіреною інформацією, наголошую, керівникам свого сина чи зятя, я не знаю, то військові також, але нам говорять з району учасникам АТО, що ви, хлопці, почекайте ще рік, півтора, і тоді ви отримаєте по своїх 15, або, як сказав Ігор Іванович, війна триває, вас багато, може ще й по 10 отримаєте. А є люди, які отримують в той же час, чи погоджено їм, щоб вони отримали, по 2 гектари на тому самому полі. Обурені бійці вирішили змусити владу перерезервувати землю під індивідуальне садівництво і в такий спосіб отримати її вже, не чекаючи закінчення паперової тяганини. Не треба рішати і втримувати це на роки вперед. Ці люди мають це отримати. Ці ділянки, хай хто що хоче, хоче садувати, будувати ще що, він мусить це робити. Думки присутніх на засіданні фахівців розділилися. Одні виступили за таке рішення, інші сперечалися. Можна роздати землю. 787 людей скаже: слухайте, а що ви робите? Я стою, я пишу, я готуюся, я маю там право. Зараз ми даємо під садівництво, і люди приходять такі самі, як ви. Ви прийшли, і вони прийдуть. Давайте далі. Це пільговики. Це землі СГ призначення, які знаходяться за територією, за межами населеного пункту. І не можуть бути виділені як житлова громадська забудова, тобто під будівництво, обслуговування житлового будинку. Це суперечить чинному законодавству. Но вони можуть бути виділені для садівництва, на яких закон не забороняє будувати садові будинки, і в них прописуватись і проживати. Підтримав бажання атовців і присутній на зібранні депутат обласної ради Юрій Смаль. Зараз тут знаходяться представники так само тих самих воїнів, які нас захищали, захищають і будуть захищати. І вони згодні на цих 12 сотих, вони згодні. Да, вони ж то згодні. Ви зараз виступаєте, що заперечують. Вони згодні, значить вони випрацювали власну думку з цього приводу. І вони мають бачення, як користуватися своїм правом подальше. Селищного голову Ігоря Тисячного присутні звинуватили у тому, що він самовільно почав роздавати землю, обіцяну атовцям. Останній звинувачення не спростовував. Дійсно, я підписав, як це воно правильно називається, узгодив цих 2 гектари. Але вони йдуть, я вам скажу, де. Вони йдуть там, де смітниць. Знаєте, це все одно, хлопці, атошники, це пріоритети. Ні, ну послухайте, а тут сидять хто? Та нема ніякого пріоритету. У результаті більшості голосів рішення, запропоноване атовцями, таки прийняли. Тож поле, яке за 1,5-2 роки має увійти в межі Летичева і буде розподілене під житлове будівництво, віддадуть під ведення садівництва. А контролюватиме процедуру буде спеціально створена комісія. Анна Михайловська, Михайло Габру з Летичівського району для інформаційного випуску. В зоні АТО знову загинув хмельницький військовослужбовець. Війна забрала життя 21-річного Максима Яровця. Хлопець загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Мар'їнки Донецької області. Максим Яровець лише в цьому році у званні лейтенанта завершив навчання в Одеській військовій академії. Служив командиром роти окремого 130-го розвідувального батальйону. Прощання із героєм відбудеться завтра, 8 жовтня о 12-й годині на Майдані Незалежності в обласному центрі. Поховають Максима Яровця в Хмельницькому на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Акцію протесту під обласним управлінням поліції, нагадаю, вона відбулася вчора, правоохоронці назвали проплаченою. За їхніми словами, на пікет вийшли люди, які захищали фінансові інтереси певних бізнесових груп. Організатор акції – хмельницький активіст Сергій Скоробогатий. Він переконує, зібрав мітинг винятково за фактом силового розгону пікетувальників під Білогірським молокозаводом. Але у поліції вважають, що акцію протесту замовили конкретні особи і натякають на представників кооперативу, який перешкоджав роботі молокозаводу Боржника. На своїй сторінці у Фейсбуці радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол, який бачив пікет на власні очі, написав, що учасникам платили по 250 гривень за годину. Кооперативи, з однієї сторони, це правильно і це вирішення питання, але кооперативи із великою ціллю захоплення заводу – це вже інша справа. Це провокація, це афера. Я сьогодні хотів поспілкуватися із батьками або тими людьми, які пострадали від, так би мовити, від дій працівників міліції. Ми не знайшли сьогодні ні однієї людини. Зато ми сьогодні явно виражені, проплачені далеко не сільські жителі з плакатами, які, в принципі, безпідставно викрикали ті гасла, які викрикали. Ми маємо поважати слово закону. Якщо ми будемо жити по закону і по Конституції, сьогодні в нас не буде інформаційного такого бруду в Хмельниччині, який ми бачимо і прислідковуємо, хто сьогодні за цим стоїть. Я просто не хочу це коментувати по тій причині, що це буде перетворюватися в політичну площину. Нагадаю, під час акції протесту люди вимагали, щоб Микола Семенишин пішов у відставку. Його назвали винним у побитті мітингувальників під Білогірським молокозаводом і в причетності до корупційних схем у обласному управлінні поліції. Генерал крісло начальника не залишив і всі звинувачення відкидає. Просить громадськість не поливати брудом поліцію, а гучні заяви про корупцію робити після офіційного рішення суду. Хворим дітям центру турбота Хмельницької міської дитячої лікарні передали обладнання на суму 12 тисяч гривень. Все це завдяки проведенню благодійного танцювального марафону для лікування дітей з особливими потребами, який підтримали хмельничани та меценати. На потреби реабілітаційного центру благодійники закупили спеціальне устаткування, тренувальні мати та реабілітаційне обладнання. У реабілітаційному центрі «Турбота» Хмельницької міської дитячої лікарні щороку проходять реабілітацію понад 5 сотень дітей. У цьому басейні дітки із ДЦП можуть отримати реабілітацію та розвантажитися. У реабілітаційному центрі Артема навчили ходити. Хлопчик не міг самостійно стояти, знесилений падав. Лікарі розповідають, в основу реабілітаційного процесу покладена модель «Тандем дитина-сім'я-фахівець», схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Спеціалісти центру працюють за моделлю мультидисциплінарної бригади. Для кожної дитини розробляють індивідуальну програму тривалістю в 3 тижні. Тролейбус не міг зайти, падав часто. А зараз ми вже ходимо 5-й рік. І зараз краще ми займаємося в басейні, на зарядку. Зріпляємо м'язи нижні і верхні. Поступив до нас Артем в дуже поганому стані. Ну, все добре. Робимо все можливе, щоб ходив і радувався життям. Спеціальне обладнання для центру турбота привезли з Києва. Це сухий басейн із шариками, тренувальні мати. За словами директора Наталії Куценко, усе це зробили заради хворих дітей. Проєкт розпочали з благодійного танцювального марафону, де на підтримку пацієнтів центру зібрали гроші на закупівлю обладнання. Ми передаємо цьому центру сухий басейн, ми передаємо батутні системи, ми передаємо різні коврики для занять, ми передаємо, зараз має приїхати ще батут, щоб діти могли рухатися, розробляти свої рухливі апарати. Я думаю, що це устаткування, яке попросив центр, дуже допоможе цим дітям. Відчули важкість і співпереживання за цих діток маленьких, батькам співчувають, які мають таких дітей, що треба весь час допомагати. І друге, що реально для цих діток є допомога – сухий басейн, мати, інше обладнання, яке є якісне, яке є сертифіковане. З дітьми працюють масажисти, логопеди, психологи, коригуючи відповідні порушення – рухові, мовні, інтелектуальні, поведінкові. Сьогодні, які ми отримали,
отримали обладнання, це м'які модулі для занять з такими дітками. Звичайно, нам ще необхідно, і ми мріємо про те, що ми отримуємо апарат, який дозволяє дитину вертикалізувати, і який дозволяє дитині навчити і поступово заставити працювати ті ділянки центральної нервової системи, які відповідають за рух. Завдякуючи благодійному фонду, який зібрав ті кошти, який зробив нам великий подарок для, не для нас, а для дітей, для наших дітей, для наших майбутніх, які будуть навчатися, які будуть займатися тими правами, які їх будуть вчити наші лікарі. Щорічно в центрі надається допомога близько 500 хворим дітям. З моменту існування центру в ньому проліковано 2500 пацієнтів. Олена Царенко, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. В ефірі «Подільська панорама» і далі короткий анонс наступної частини програми. Тепло в оселях або коли комунальники краю обіцяють вімкнути опалення. У Південному Бузі знову гине риба у результаті обміління чи людської недбалості. Пішохідний туризм «Спорт, помножений на здоров'я» стартував обласний чемпіонат з пішохідного туризму. Впав з дерева і розбився. 51-річний житель Чемаровецького району обривав горіхи. Не втримався і звалився з дерева. В результаті падіння чоловік зламав перший і другий шийні хребці. Його госпіталізували до нейрохірургічного відділення Хмельницької обласної клінічної лікарні. Однак від отриманих травм чоловік помер. Не вдалося врятувати медикам і жительку села Мартинівка Хмельницького району. До районної лікарні з ознаками гострого отруєння грибами доставили 76-річну пенсіонерку, повідомляють у поліції. Відомо, що жінка напередодні збирала в лісі гриби, ймовірно, серед них були й отруєні. Вчора, 6 жовтня, жінка померла. У всіх хмельницьких школах, садочках, лікарнях і поліклініках вже 10 жовтня має стати тепло. Розпорядження про початок опалювального сезону вже підписав міський голова Олександр Семчишин. В райцентрах Хмельниччини теж готові увімкнути опалення вже наступного тижня, кажуть комунальники. Втім, поспішати не будуть. Погода перестала тішити краян теплом з 4 жовтня. Проте вуличний холод ще не проник у всі оселі. У більшості хмельницьких квартир температура повітря і досі близько 20 градусів вище нуля. 21 градус. Нормально? Нормально. Мені поки не холодно. Приблизно 20-22 градуси, можливо, десь так. Я люблю, коли зимно, так що мені не страшно. Не знаю. Градусів 18. Квартира на першому етажі, на першому поверсі, 18 градусів у нас. Холодно? Холодно дуже. 18. Ну, ще пару днів потерпіти можна при такій температурі. Чесно, ще не так забирають, як звичайно. Ліміти палива є, інженерні системи готові, а за розрахунками теплопостачальників перед «Нафтогазом» область у десятці найкращих. Вся схема, система. Оці інженерні мережі, насосні станції і так далі, все у нас готово на 100%. Ми можемо сьогодні розпочинати опалювальний період. Проте вмикати централізоване опалення у квартирах просто зараз і в Хмельницькому, і у райцентрах поки не будуть. Головним чином через тарифи. Тарифи сьогодні повищені і буде дуже дороге тепло. То чим раніше почнемо палити, то тим більше люди будуть платити. То краще, напевно, ще недільку потримуватись. Потерпіти, щоб більш-менш отак якось перебитись, де вже пожили люди, маємо включити якийсь колорихвер. Першими традиційно стартують у Нетішині, де теплопостачальником є атомна станція. Згодом приєднаються північні та інші райцентри Хмельниччини. У наступні 5 діб синоптики прогнозують денну температуру не вище 10, а нічну – не вище 4 градусів з позначкою «плюс». Тож, вірогідно, вже до кінця наступного тижня батареї в оселях краян таки стануть теплими. Я американець. Хмельницький мой второй дом, 5-й этаж. Що це? Крушовка. Моя квартира холодна. Дуже холодно. Скоро буде сніг внутрі мій дом. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. В Південному Бузі знову гине риба. Про це екологи в області повідомили самі ж хмельничани. Найбільше її було на Мілині біля дамби. До того ж вода у річці стала каламутною і смердючою. Фахівці припускають, що мор риби – наслідок браку опадів, а ще людська недбалість. Наразі спеціалісти вже взяли проби води. Результати обіцяють оприлюднити вже за кілька днів.
обстежили річку. При цьому було з'ясовано, що внаслідок того, що низька водність річки, зі шлюзів еколого-санітарний попуск практично не забезпечується, дуже мала кількість води протікає. Крім того, ми виявили скид, досить потужний скид зливової каналізації в річку Південний Буг у районі шлюзів, а також виявили невідомий лоток, з якого, зі слів мешканців, також відбувалося витікання невідомої речовини або невідомого походження стічних вод у річку Південний Буг. На даний час відібрано проби поверхневих вод річки для проведення інструментально-лабораторних досліджень. Виявлено дійсно загибель риби. Державна екологічна інспекція спільно з рибоохороною Хмельницької області буде обраховано кількість загиблої риби та розраховано збитки заподіяні держави. Також на даний час проводяться інструментально-лабораторні дослідження, і за попередніми даними вже з'ясовано, що різко понижений вміст кисню. На хмельничан та гостей міста очікує грандіозний захід, організований нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр». 14 та 15 жовтня в парку імені Тараса Шевченка відбудеться перший у місті фестиваль вуличної їжі «Проскурівські смаколики». Організатори запевняють, буде смачно, весело та цікаво. Докладніше про те, чого очікувати від фестивалю, дивіться вже за мить. Страву від кращих ресторацій міста можна буде скуштувати прямісінько під відкритим небом 14 та 15 жовтня. На першому фестивалі вуличної їжі, ініційованому нашою телерадіокомпанією «Поділля-Центр», кухарі знайомитимуть гостей з традиційними подільськими стравами. І не тільки. Буде багато цікавого, будуть смачнющі ковбаски з сюрпризами. І наша така фірмова випічка – це круасан, який ми будемо презентувати вперше взагалі для наших подолян. І буде він начинений бананом і шоколадом. В першу чергу це буде наша котлета «Смотрич» рибне. Да? Також ми будемо готувати барбекю, в основному це м'ясо, це наша фішка. Це буде і куриця, і елітне м'ясо бичків українських, фермерських. Нам буде чим обов'язково удивити наших гостей. Ми вивеземо туди угольну піч, тому це буде одною з наших ізюмінок. На дерев'яному углі м'ясо буде просто замечательним, і це буде унікальна можливість спробувати його, і причому по низьким цінам. Ресторатори кажуть, фестиваль «Проскурівські смаколики» покаже хмельничанам, що вулична їжа може бути смачною та корисною. Нам потрібно ознайомлювати наших жителів з нашою культурою, з культурою, з гастрономічною культурою Подільського краю. І тому це є дуже важливо дарувати людям смачні емоції. Тим паче, це буде захід такий на вулиці, в парку, де можуть побачити багато хмельничан. Я думаю, що це буде досить цікаво. Окрім частування, організатори фестивалю підготували для гостей чимало інших розваг. Для наймолодших – майстер-класи. Так як в нас працює на постійній основі щосуботи кулінарна школа для діток, ми готуємо так само провести майстер-класи, але вже під відкритим небом. Тобто готувати якісь страви з дітками. Поки що ми не можемо вам назвати конкретну страву, але буде цікаво. Для дорослих – дефіле моделей у традиційних костюмах, виставки народних майстрів та музичні виступи кращих подільських виконавців. 14 жовтня на фестивалі я буду виконувати теплу акустичну програму і своїм інструментом бандуру. Запрошую вас 14-15 жовтня на фестиваль «Проскурівські смаколики». Я буду для вас там грати і співати. Приходьте, буде дуже смачно, дуже весело і тепло. 18 команд беруть участь у цьогорічному обласному чемпіонаті з пішохідного туризму серед працівників закладів освіти. Змагаються вони на території лісового масиву поблизу села Стувчинці Хмельницького району. Триватимуть туристські перегони 4 дні. Як вони розпочалися, бачила і наша знімальна група. Математики, фізики, філологи – вихователі дошкільних і позашкільних навчальних закладів. Обласні змагання з пішохідного туризму цього року об'єднали більше сотні працівників освітянської галузі краю. Нас тут зібрало всіх таке одне захоплення чудове. Ми люди, які любимо подорожувати, відпочивати, любимо ліс і активний відпочинок. Уже здолала смугу перешкод команда Хмельницького районного центру дитячої та юнацької творчості. Кажуть, дистанція не проста, а тим і цікава. Дистанція десантна,
вертикальний спуск, досить складний і екстремальний, це висота 10 метрів, де вимагає командної страховки, злагодженості всіх дій всієї команди. Не бояться труднощів і туристи з команди Грицівської школи сприяння здоров'ю. При повному екіпіруванні вони готові рушити на зустріч пригодам, без яких, кажуть, у туризмі не обходиться. Старт. Нервничаю, як перший раз, перерив 7 років, але з такою командою, як моя, з моїм капітаном, це одна насолода змагатися. Фінішують туристи Шепетівського району так само усміхненими і щасливими. Все класно, вроді так, як тренувались, даже лучше. Підготував смугу перешкод для учасників чемпіонату майстер спорту України зі спортивного туризму Михайло Варениця. Ідею виношував місяць, а реалізовував її 3 дні. Дистанція складається з 3 ділянок. Тобто 3 команди стартують одночасно, і кожна проходить по 20 хвилин кожну ділянку. І реально її пройти за хвилин 50. На першій ділянці є паралельні мотузки і спуск паралельних перилах і підйом. Друга ділянка складається з колоди з навісної переправи, а третя ділянка з траверсу схилу, крутопохилої переправи вниз і підйому по схилу. Аби здолати дистанцію з перешкодами, при собі обов'язково треба мати блокувальну систему, захисний шолом, мотузки та набір карабінів. Лише при наявності цих елементів туристів допускають до змагань. Вимагає чемпіонат від учасників і гарної спортивної підготовки. Клас змагань досить високий, він вимагає відповідної кваліфікації учасників. І тут мають можливість учасники попробувати себе на командній смузі перешкод, що відбувається сьогодні, на крос-поході, де вони за картою будуть шукати етапи в лісі і долати їх. А також є конкурсна програма, яка теж вимагає вміння розпалювати багаття, в'язати вузли, орієнтуватися так само в лісі по карті. У конкурсі в'язання вузлів перемагає найшвидший. Тут можна продемонструвати більше 20 їх видів, та серед них є один універсальний. Найчастіше використовується у туризмі такий вузол, як провідник вісімка. Він використовується під час змагань, його зав'язують завжди на кінці мотузки, для того, щоб мотузку було зручно крепити. Також під час транспортування мотузок та все інше він найбільш частіше його використовує. Зробити такий вузлик, кажуть, неважко. Головне – дотримуватися послідовності. Не повертаємо. Ось так. Раз, сюди. І затягнули. Зверху не затягнули. Так, і міцно. Такий чемпіонат в нашій області проводився більше 30 разів. Його головна мета – навчити туризму освітян, щоб ті потім ділилися знаннями зі своїми вихованцями. Ми ці змагання проводимо з метою пропаганди спортивного туризму і для того, щоб вирощувати кадри вчителів, педагогів, які потім можуть займатися з дітьми цим видом спорту в гуртках, позашкільний час, водити їх в походи, проводити для них змагання. Завершиться обласний чемпіонат з пішохідного туризму 10 жовтня. Ярослав Антошеська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. І наразі це все, про що хотіли розповісти мої колеги. Дякуємо, що були разом із нами. Бережіть себе. Вдалих вам вихідних. Житловий комплекс «Софійський портал», розташований у затишному місці на вулиці Софійській, що в Старокостянтинові, недалеко від центру міста. Це 5-поверховий будинок, перша черга якого здається вже незабаром. У будинку 1- та 2-кімнатні квартири – від 34 до 68 метрів квадратних. «Софійський портал» – це перш за все якісне житло. Будинок зведений із матеріалів кращих світових виробників. За помірну ціну ви отримуєте утеплену квартиру з оздобленням, декоративною штукатуркою та високими стелями. Опалення кожної квартири індивідуальне, з монтованим газовим котлом. Металопластикові вікна з двокамерним склопакетом. Є лічильники газу, електроенергії та холодної води. Софійський портал – це розвинена інфраструктура, дитячі та спортивні майданчики, магазини, парковки для авто. Продажі квартир у Софійському порталі вже розпочалися. Також ви можете придбати квартиру при бажанні в розстрочку.